є багато курортів в українських містах, біля Чорного моря, у Херсонських степах. Але є одне місце біля міста Херсон, та не річки, не моря, тільки аеродром. І ніхто, крім місцевих, про це місце не знав, та чомусь клятим оркам до смаку він припав. Хоч нема там готелів, сервісу та умов, та чомусь туди тягне москалів знов і знов. Welcome to the hotel Чорнобаївка. Кожен раз сюрприз, все як перший раз, зустріч вищий клас. Welcome to the пекло в Чорнобаївку. Тут прибили вас, розбомбили вас вже 12 раз. І вже дуже не раді ті, хто там побував, бо багато назавжди закопалися там. Кожен раз Миколаїв на Херсон шле привіт, в Чорнобаївку оркам він лягає як слід. Та чомусь гвинтокрили пруть туди знов і знов, вже закрите там небо попросив чорт Лавров. Розібратись хто хоче, ми відкриєм секрет, в Чорнобаївці база, що приймає чермет. Welcome to the hotel Чорнобаївка. Such a lovely place, such a lovely base. Welcome to the пекло в Чорнобаївку. Тут прибили вас, розбомбили вас вже 12 раз. В Україні багато таких місць і людей, де рашистське військо відгребе піздюлей. Маріуполь, Чернігів, Суми і Конотоп. Взять хотіли Херсон ви, а візьмете хер в рот. Димир, Буча, Гостомель, Катюжанка, Ірпінь. І повернемо Ворзель, бо у мене там дім. Кривий Ріг, Бородянка, Провари та Бердянськ. Шле свій нахуй Одеса руським всім кораблям. Welcome to the hotel Чорнобаївка. Кожен раз сюрприз, все як в перший раз, зустріч вищий клас. Welcome to the пекло в Чорнобаївку. Тут прибили вас, розбомбили вас не в останній раз.